На вашу думку, чи відрізняється, скажімо, ставлення до землі від вітчизняного латифундиста, який теж має там по 200-400 тисяч гектарів, і до того, що, ймовірно, йому міг би дати конкуренцію закордонний? Передусім, я хочу сказати шановним народним депутатам і шановним новим урядовцям, що потрібно не комітет закривати для обговорення, для доступу аграріїв, а потрібно відкривати всеукраїнський референдум з питання продажу землі. Зрештою, Зеленський обіцяв закон про народовладдя. Це обіцяв президент. І я прямо зараз хочу звернутися прямо до пана Володимира Зеленського, до президента, і сказати: пане президенте, замість того, щоб це питання земельне всю країну посварило, давайте зробимо так, щоб воно всю країну об'єднало. Як? Давайте підготуємося і першим кроком проведемо загальний, загальнонаціональний, всеохоплюючий український референдум з питання продажу землі. Пане Михайле, без закону про референдум, ви знаєте, мене коли, зараз поки закон немає, мене коли хтось говорить про референдум, мене рука тягнеться до пістолету. Ну, я так, жарт так образно. Бо тому що треба спочатку зробити закон про всеукраїнський та місцевий референдум, як це обіцялося. Тому якщо ми не готові, наприклад, до референдуму, як ми можемо бути готові до ринку землі? Це питання один. Питання номер два. Ви допускаєте, що земля може бути товаром? Господарювати, перше питання, яке ви мені ставили, яка буде різниця в господарстві? Різниця буде колосальна. Тому що коли прийде велика агрохолдингова компанія закордонна, вона привезе сюди величезну техніку, вона привезе сюди пестициди, які вже держава не контролює, повідміняли абсолютно всі контрольні функції за тим, як буде ця земля використовуватися. А зараз хіба Джон Діри хіба не купують вітчизняні латифундисти? А це ще буде погіршення ситуації за новими правками і за новим законопроектом. А наші вітчизняні хіба дотримуються сиву зміни? А наші вітчизняні хіба дотримуються ставлення до монокультур, які випалюють там рапс і тому подібне, які випалюють чорноземи? Проте ми і говоримо, що передусім, держава має зайняти позицію захисту української землі, а не її розпродажу. Розумієте, якщо ми з вами будемо розглядати землю, як тільки просто пай, який належить конкретно якійсь фізичній особі, це одна точка зору. А якщо ми подивимось на землю, як на середовище нашого існування, а в випадку України це більше 72% чорнозему, це наша територія. Отже, це не просто шматочок, який можна продати, а це наша загальнонаціональна домівка, це наш будинок. І ми не маємо права його просто віддавати на розпродаж. Дякую. Я бачу, ви достеменно в цьому орієнтуєтеся. Власне, наприклад, того, що в нас останній пленарний тиждень, в нас, по суті, вже завершується оця вся вакханалія, і ми знаємо, що є 4,5 тисячі правок. Так. Ви вірите взагалі, що цей закон приймуть, навіть вважаючи на те, що є ті біороботи з тої монобільшості? Розумієте, якщо буде дотримана процедура розгляду питання на комітеті, то процедура – це Сорос. То, звичайно, що цей законопроект у другому читанні не розглянуть, якщо пройти правильно всі правки згідно регламенту, так? Але як ми вже бачили приклади до того, ми розуміємо, що щось може бути змінено, деякі процеси можуть бути пришвидшені. І мене особисто дуже обурює те, що зараз теперішній аграрний комітет і монобільшість, яка сформувалась в парламенті завдяки довіри народу, а я хочу наголосити ще раз, що народ, коли йшов на парламентські вибори і голосував, то вони довіряли безпосередньо одній людині, вони довіряли Володимиру Зеленському. І тому я ще раз хочу сказати, пане президенте, давайте об'єднувати країну і робити референдум по питанням землі. Не дозволяйте своїм колегам по партії так плюндрувати волю народу. Не дозволяйте їм залишати, як нас от вчора, ми прийшли о 8-й ранку на засідання комітету, з реальними аграріями, з реальними представниками аграрного сектору нас не пустили. А знаєте, як нас не пустили? Нам сказали, що нас забагато у списку, там було 50 осіб, і ми маємо перепогодити це, щоб могли зайти тільки 25. І поки ми це перепогоджували, комітет провів свою роботу, розумієте? А сьогодні вже, станом на сьогодні, вони закрили взагалі це засідання.